Нова тенденція на Донеччині. Місцеві жителі забирають паї з оренди, щоб самим працювати на землі. Пояснюють, іншої роботи в зоні бойових дій нема. Проте орендарі, які користувалися паями селян більше 20 років, віддавати їх не хочуть. У судах справ щодо розриву угод про оренду дедалі більше. На одному з таких засідань побувала наша знімальна група. Ольга Полохова переїхала з окупованого Донецька в Степне, до батька. Тут він має земельний наділ – 5 гектарів, розповідає жінка. Через бойові дії в місті родина втратила перепелину ферму. У Степному збиралися розпочати новий бізнес на власній ділянці. Та птахофабрика, яка орендувала землю, господарям її не віддала. Хоча термін угоди і сплив, ба більше, подала позов до суду. 16 января были проведены землеустроительные работы по выносу в натуре этого участка, о котором идет спор в суде. Нам предъявлен иск о том, что мы захватили часть территории. Заранее предупреждена была Мариупольская птицефабрика о том, что мы собираемся самостоятельно обрабатывать землю. Судових засідань було вже більше 10. У батька, розповідає Ольга, стався нервовий зрив. Минув тиждень, як він вийшов з лікарні. Адвокат птахофабрики запевняє, дію договору з орендарем припинено незаконно. Договір оренди укладений між позивачем та відповідачем один Ісаковим Миколою Олексійовичем є не припинений належним чином, а саме не проведена державна реєстрація щодо припинення договору оренди землі у відповідності до норм закону про державну реєстрацію речових прав на нерухоме майно. На думку суду, позивачеві забракло доказів. Вислухавши думку учасників процесу, радничний місті ухвалив надати сторонам строк для примирення і справу відкласти на 22 серпня на 9 годину ранку. Тепер родина планує вирощувати на своїй ділянці соняшник. Розповідають, забрати з оренди у птахофабрики землю, щоб самим працювати на ній, планують іще 9 сусідів. Із Донецької області Павло Єштокін, Павло Габелюк, Олександр Сушко. Новини на Першому.